Три роки тому активні та небайдужі жінки Дніпра об'єднались у спільноту «Ділові українські жінки» заради того, щоб допомагати тим, кому це життєво необхідно. Вони ті, кому не все одно, і сьогодні вони знову разом, щоб допомогти дітям з особливими потребами з центру «Дніпро Sensory World», а також пологовому відділенню 9-ї міської лікарні. Це бігова дорожка, ну, вона не зовсім бігова, я б її назвала дорожка для ходьби, де ручками тримаються дітки, і це для больних дітей ДЦП. І вторе, це заявка була від 9-ї больниці, яким необхідна була допомога, і вона сьогодні дуже актуальна по приобретенню цього прибору лампи для жилплощників малышей. До сих пір ми надавали послуги виключно соціально-педагогічної реабілітації, і зараз вже завдяки цьому аукціону, виставці продажу, у нас буде можливість саме придбати таку реабілітаційну доріжку, чим самим розпочати настільки необхідну фізичну реабілітацію для наших підопічних. На презентації акції «Благодуж» в готелі «Абрі» гості стали свідками відкриття арт-простору. Кожен лот в ньому наданий особисто авторами предметів мистецтва. Ваші аплодисменти офіційній акції «Дуж» Фанаты у нас были предложены нашими друзьями. Очень многие из дужанок принесли экспонаты. Школы творчества нас поддержали. Программа «Діти дітям». Гості могли ознайомитися і придбати на місці кожен вподобаний експонат. Організатори кажуть, роботи митців різного віку, як вже визнаних, так і юних. Вот именно на этом стенде детские работы. Как вы видите, вот одна из самых лучших наших участниц, это Бандурка Дарья, вот представила Петриковскую роспись. Видите уровень техники, да, даже сложно вообще поверить то, что это делает ребенок. На этом стенде у нас уже представлены работы профессионалов. Это сразу видно по уровню техники. Здесь есть авторские работы художников, которые выставляются в разных странах. Також серед експонатів сюрпризи від знаменитостей. Їх розіграли на аукціоні. Серед них перша марафонська медаль першої леді Дніпра Марини Філатової, боксерські рукавички Володимира Кличка та В'ячеслава Узілкова, дизайнерська футболка від Сержа Смоліна, авторські картини Міли Садовської та Анни Неплях. 753. Молодой человек. Продано, друзья. Олімпійська медаль від Марини Філатової – це перший лот. Приємно і те, діляться дужанки, що до виставки продажу долучилися й давні партнери, які постійно підтримують соціальні ініціативи громадської організації. Коли у тебе є більше, ніж достатньо, роби не забор вище, а стол шире. Наверное, как бы это ключевое. Мы сегодня поддерживаем качество алкогольного партнера, угощаем прекрасными винами, создаем настроение, ну, и постараемся сегодня что-то присмотреть в свои интерьеры, среди картин, среди тех интересных вещей, которые мы увидим. Мы уже несколько месяцев по просьбе этой общественной организации возим нашу воду очищенную в 4-ю городскую больницу, в отделение, где лежат ковидные пацієнти. А вже 15-16 травня в готелі «Абрі» пройшла благодійна виставка «Продаж благодуж дітям». Це масштабна освітньо-благодійна акція за участю відомих громадських діячів, лідерів думок, підприємців та меценатів. Що-то я приобрету для себе, що-то приобрету на подарок своїм близьким. І, звісно ж, підтримую своїх дужанок в тому, що ми обміняємося опитом. Є ціна, а є маю цінність. І от цінність – це коли ти інвестуєш в доброчинну діяльність. І рукавички В'ячеслава Узілкова, рукавички таких відомих людей. Але саме приємне – це, що ті гроші підуть на доброчинну діяльність. Душ – організація, що об'єднала навколо себе талановитих, успішних і розумних жінок, яким не байдуже. Всі вони реалізували себе не лише в кар'єрі, але й в інших сферах життя, зокрема в благочинності. Так, одна з дужанок, Вікторія Кіжнер, напередодні акції була нагороджена орденом «Берегиня України». Благотворительність – це діло моєї житті. Своїм прикладом я виховую своїх дітей. Ми не кількістю часу виховуємо своїх дітей, а своїми поступками. Дуже приємно, що тут на виставці вчора було дуже багато молоді. Значить, ми правильно виховуємо своїх дітей. Душ – це довгострочні і регулярні благотворительні проєкти. Лично для мене благотворительність – це
базовая потребность. Я считаю, что профессиональные навыки и человеческие качества идут рука об руку. У ці дні – дні бізнеса та здоров'я була представлена не тільки виставка «Ярмарок поробок», предметів мистецтва та аксесуарів, також всі бажаючі мали можливість відвідати бізнес-конференції на різні соціальні теми від спікерів та запрошених селебрітіс. Поділитися своїми знаннями, які в мене є, з концепції здорового способу життя, це є self-management, який включає в себе здорове харчування, фізичну активність та інтелектуальний і емоційний розвиток. Тому якщо людина хоче бути здоровою, особливо під час пандемії, важливо розвиватися у цих трьох напрямках. Акцію подібного масштабу дніпровські дужанки проводили вперше. Хвилювань, пояснюють, було вдосталь, але приємно шоковані таким широким відгуком, який отримали. Втім, благодуж не закінчується, а переходить в онлайн-формат. Тут можна придбати лоти і предмети мистецтва. Слідкуйте за анонсами ділових українських жінок Дніпропетровської області у соцмережах та за телефонами на офіційному сайті.